Ще в травні 2015 року був оприлюднений план об'єднання громад у Виноградівському районі. За ним передбачало утворення трьох ОТГ – Виноградівської, Королівської та Пейтерфолвівської. Село Олешник мало увійти до Виноградівської. Однак у населеному пункті, де проживає близько 5 тисяч людей, цю новину зустріли не надто радо. Вони стоять на тому, що ми у селі вже як є сформована громада. У нас майже 5 тисяч населення. Є центр розташований приблизно географічно правильно, що не треба ніде далеко добиратися до сільської ради, якщо треба якісь проблеми вирішувати. У свій час з пропозицією об'єднатися до Степана Поповича звернувся голова сусіднього Підвиноградова. Однак ця ідея, як зазначає Олешницький сільський голова, місцевим також не до вподоби. Велика кількість нацменшин та й адміністративний центр дуже далеко. Зовсім не проти жителі Олешника від приєднання до них невеличких сіл. Ми подали, щоб хай Олешницька громада залишається. Ну, якщо там маленькі села, там у нас недалеко, тут рядом є Вербовець, може приєднатися, якщо буде в них бажання, бо то треба їхнє також бажання. Ми запропонували, що Олешницька хай громада залишиться. Найбільше місцеві жителі переймаються бюрократичними питаннями. У населеному пункті, де, за словами сільського голови, в рік реєструють не менше 500 актів різного типу, очікування підпису на тому чи іншому документі вже проблема. І вже неодноразово серед причин небажання об'єднатися представники населених пунктів називають бюрократичні нюанси. У випадку з Олешником тут ще й незрозуміла ситуація з відносно близьким розташуванням до міста Виноградова. Це ще одне правило децентралізації. Громада має розташовуватися як мінімум за 20 кілометрів від іншої. У випадку з Олешником об'єднання в окрему громаду ця умова порушується. Тим не менше, рано чи пізно село має прийняти рішення і або створити свою громаду, або увійти до запропонованої.